тоді отримав спортсмен синій маці. Судді рахують утримання. Бал отримав спортсмен в синій майці за утримання. Удари в затилок. Другий бал за утримання отримав спортсмен в синій майці. Спроба. Удари в потилицю. Слідкуйте, рівні буде б'ються. Лікар на хор, де лікар, будь ласка, лікар. Де лікар у нас зараз? Об'явіть переможця. В цьому бою перед лікаром Денко Володимир перейшов до того. Шкляр Роман.